Друзі мої, вітання. Останній ривок, 4 рядочки. Перебрав я трішечки копачку, не знаю, допомогло, не допомогло. Бо це катить, воно де зношується, де не зношується. Десь, можливо, щось гаус піймав, не дотягнув. Так, подивися, будто би все нормально. Ну нічого, залишається нам копануть трішки. Сьогодні докопуємо і все. Картопля в нас на сьогодні. Це білоруса. Ось така вона гарна. Врожай в неї стабільний іде. Це в нас тут вона була посаджена пізніше, мабуть, на тиждень. І тут, де ми копали, чи копаємо, сьогодні будемо копати, була посаджена раніше. Але, бач, копачка повитягувала. Але врожай практично однаковий. Давно вже люди помітили, що якщо отака колись нас родила, саме менше. Люди помітили, що коли сажаєш пізніше, то воно все викопується в один і той же самий термін. Так що якось так. Рушаємо. Бур'ян почав рости знову. Якщо не викопаємо, то заросте, за тиждень буде все зелене. Сьогодні ранком у нас було 5 градусів. Так, тепла. Ну, а денюк мусить бути з плюсової температури. Високий. Ну, для осені, якщо 20 буде, це взагалі буде шикарно. Так, попало. Змастив, розкрутив, позаглядав. Там теж все нормально. Трішки солідолу з боку кинув. На всяк випадок. Щоб метал об метал терся. О, бач. Шкурень, тарець обточив. Тому що йде десь тертя. Начебто обтулку треться. Але хто його зна. Подивимося. Тут головне, щоб не виривалася наша копачка назад. Так. Затискаємо. І, в принципі, готово. Налив бензину по край. Трішечки переборщив скорше, бо потягнула кришка. Залило. Так, проконтролюємо рядочок на предмет великого сміття. Можливо, проскочимо. Не забиватиметься. Грунт уже просихає, але вже пізно. Це вже докупуємо. Це
Це у нас земляна груша та топінамбур. Викидаю, я його викидаю, а толку мало. Все рівно залишається, перезимовує. І потім на весну знову росте. Це ті здорові корінці, які теж у нас. Так, будемо пробувати. Сподіваюсь, що докопаємо без особливих перегод. Так, пробуємо. Все рівно де щось. Будемо скривати коробку. Дивитися, де воно шкрябає. Максимально опущені вниз колеса. Вирвали корінець топінамбура. Зараз подивимося, що вона нас там. Ага. Хіба ж воно пролізе. Це коріння. Думаю, я кінці города повиводив. Ризую. Відходив краї. Коли вже вона вилізла з землі. Вийшло гарно, що практично там нема, в одному місці залишилось.
краї зазвичай врожай гірший набагато. Тому що і земля сама по собі друга. Хоча дивіться, яке вилазить. Декілька градусів і вже мотоблок спливає в сторону. Так, тут у нас такий намбур пішов. Через напачку. Прокручується краще ґрунт, не набивається попереду. А зараз 1700 середні оберти. Потихеньку їде, але так як тут у нас чи гребні невеликі, чи можливо чисті поля, то практично не забивається. Не сушимо зараз, зразу кидаємо мішки, при цьому вона трішечки грязна в нас, але вдома вона лежатиме ще декілька днів у бурті, після цього ми її переберемо. По цих моїх давніх сортах можу сказати, що практично гнилої немає. Тобто не гниє, не портиться. А нові сорти приносять нові болячки. Це ще замітив, коли мене я тільки починав. Багато було нових сортів. І хвороби в них незрозумілі. Такі як водянка покрита вся та карташина. Незрозуміла чим. Ну а ці 100% зберігається і 100% відповідно споживається. Два рядочки залишаються, ми їх зараз докупаємо, сало вже смажити, можливо вечором, можливо раніше, але доведеться, бо як-не-як це саме такий грандіозний
робота в сільському господарстві – це викопка картоплі. На мінімальних копнуть. Грунт просох, бур'яну практично тут немає, що вирвали, що й не було. Період тут на останніх чотирьох рядках з'явився в порядку, так що буде чим зайнятися, тянеться гарно. А зараз 2000 шелестить. Сіє добряче. Зараз скинув 1900. Копчиків, не копчиків, навіть собиральщиків, ще чоловіки придобавить, можна було сьогодні гуляючись по такій шикарній погодці це все викопати. Так просто ми не встигаємо. Мокра. Оце такий нормальний розмір картоплі. Тільки треба, щоб кущику її було штук 7. І тоді із картоплею будемо. І проблем із продажу не буде. І буде що посадити. Так, один рядочок. Копається сьогодні дуже просто. Я б сказав, не забивається. Або психологічно вже готові були, що сьогодні закінчимо. Відповідно, все якось так воно легко. Ну, коли починали, там виїхали і
приїхали, скажімо так, тому що грязь копачка не пішла. А то було, да, шок був конкретний, як її копати. Її багато, терміни обмежені. Так, йдемо. Закриємо. Останній рядочок. Буде тихесенько, щоб отримати насолоду від копання. До наступного року. Вже дивіться, як сходить картопля. І не підкидає. Вона просто поступово сходить з грохота. Різана є. Дивлюся. Можна було нижче опускати, але не буде. Вже докопаємо так, як є. Почав забиватися грохи, добав я джусу. Починає горнути. Добавимо ще. Збирується по дорозі кореневище і залипає, перестає працювати. Копачку можна зменшити на 30 см. Виходячи з того, де просівається ґрунт, то така довга вона і не потрібна. Метр. Залишається пів метра. Все. Години роботи 4 рядочка і все. А скільки метрів? Метрів 30-35. Так, нема. Залишилось у нас тут декілька карташин. Зараз спробую побачити. Не поспішаючи, обиваючи з картоплю повністю весь грязь, землю. Напередом дві штучки пішло. Це тільки тому, що ґрунту немає для того, щоб її штовхало. Газ у мене стоїть на мінімумі, але ручка до кінця не дотягує. Працює з ексцентриком рідним.
Зараз я відчеплю, подивимося, де вона шкребає. Незрозуміло. При включеному валі відбору потужності. А де валче? Шестерня крутиться із такими обертами близькими до. До десь 500-300, можливо, обертів. Зараз не шкрябає, вертається. Вал. Значить, то все нормально. Оце як варіант може шкрябати, тільки воно вже тепер шкрябає повністю по всьому колу. Я вже стер, мабуть, близько міліметра із-за цього торця. Оте воно скоріше й тре. Ну, якщо тут тре, то не страшно. Так, а де у нас? Тут у нас кріпиться нижня, ось оця. Отан, де піла така смужка, вона вже стоїть, ну, на кінці. Там 4 мм, чи скільки цієї втулочки кріплення, і все. Далі вже сточувати не можна. А бовтається. Ну, буду знімати підшипники, міняти. Раз тре, то підшипники, ну, вийшли вони, не вийшли з ладу. Але хоч трішечки, якщо розбите місце посадки, а воно бовтається, тобто закотить. Якщо розбите, то підшипники можуть трішечки спасти. А так, хто його знає. Ну, виробникам, звичайно, сюди такі тонесенькі ставити не варто було. Я розумію, що довжина плеча, ексцентрик зміщений в сторону і так далі, але туди треба було ставити два широких підшипника і відстань між ними робити більшу. А так вони стоять там, мабуть, на 30 чи 25. Ну, мабуть, на 30-35, а так. Підшипник від підшипника. Це все не гуже, воно все розбивається. Тим паче при такому навантаженню, як би там не беріг, на мінімальних обертах не катався, але все ж таки ексцентрик досить таки великий, цокотить він досить таки вправно. Ну, подивимося ще, подовбаємося там. На цьому все, любі друзі. Закінчуємо ми картоплю. Епопея з картоплею повністю закінчилася. Принаймні в мене на городі. Ну, а вам на все добре. Бувайте здорові. Чекаємо нових відео. Підписуємося при бажанні. Коментуємо, обговорюємо. На все добре.